У Кречківці відбувся щорічний фестиваль «Древо роду Кобзарського». У гостях у Юрія Фединського були американці, німці, ірландці і, звичайно ж, наші журналісти. У Кречківці сьогодні людно. З усіх усюд, на авто, а хто й пішки, творчі люди прямують на творчий фестиваль. Юрко Фединський не визнає форматів та шаблонів, просто запрошує людей до свого двору – грати, співати, танцювати разом. Такий собі вільний простір. Та чомусь серед гостей традиційно більше іноземців, ніж пирятинців. Декілька сусідів з Кречківки, але мало. То вони, може, не розуміють, що відбувається, не знаю, але за Східної України приїжджають Дніпро, місто, Полтава чимало, Мелітополь, Маріуполь. За кордон були декілька. Андрій Горняткевич, Брайан Долфін, академії такі. І сьогодні з Ірландії, з Швеції, з Німеччини були такі, з'явилися такі трьох чоловіки, якісь там благодійники. Цікава компанія. Це фестивал, це унікальні людей. І ті люди є в Пирятин, вони в Кречківка, вони всюди. І ті, хто вже досить сміливі, щоб ще прийти до село, залишити такий великий районний центр, а прийти до маленьке село, вони з'являються. І з такими людьми я знаю, що вони будуть щороку. Фольклорно-етнографічний колектив «Древо» – бажані гості на святі. Коли вони співають, все стихає, а містяни вмикають камери на телефонах. Подвір'ї Фединських плели вінки з польових квітів, виготовляли мотанки, танцювали середньовічні танці. А Надія Роздабара, найстаріша учасниця колективу «Древо», навчила гостей танцювати по-кречківськи. Чути кобзу, бандуру, ліру, згадати давню українську музику можна на фестивалі «Древо роду Кобзарського». Цьогоріч Юрій Фединський, який народився в Сполучених Штатах Америки, возив частинку нашої культури за океан. І перший раз моя родина до Америки прилетіла. І то було цікаво. Всім сподобалось, там гарна атмосфера, спокійно, комфорт, знаєш, чистота. І ми мали концерти там, я мав гастроль по діаспорі, дуже гарні, але і різні місії ходили, і навіть з родинами до Нью-Йорк, Ролі там інші. І то був гарний, то було цікаво, але звичайно, такі річ, що не вдома є вдома. А там бувати це цікаво, але то не вдома. Ти не зміниш вдома. І врешті ж після 2 місяці я розпитав дітей, ну а де вам краще? Вони самі кажуть, до дому треба вже до школи нашої, до діти наші, до нашої рідні село. У результаті гастролей Фединський придбав авто і пообіцяв підвозити на фестиваль безкоштовно, аби лише було бажання.